Добрий день, пані та панове. Привіт. Вітаємо вас на прем'єрі абсолютно нового купе кросовера Renault Arkana. Його назва походить від латинського «arcanum» і означає «таємниця». Renault Arkana – це справжня сенсація для українського ринку. Інноваційний купе кросовер, що перевертає уявлення про сучасні автомобілі в загальнодоступному сегменті. Ми вже живемо у новій реальності. Сьогодні не обов'язково треба їхати до автосалону, аби стати свідком появи нової моделі. Завдяки новим технологіям презентація сама йде до вас. Так, і це більше, ніж віртуальний шоурум від Renault. Сьогодні ми познайомимо вас крок за кроком з претендентом на серця автомобілістів. Ну що, можемо починати? Тож, зустрічайте, це буде цікаво. Renault Arkana. Поява моделі, яка започатковує абсолютно новий клас. Це завжди хвилююча подія. І сьогодні перед нами абсолютно новий тип автомобіля – купе-кросовер. Відповідно, до нього буде прикуто увагу всього світу і тих покупців, які прагнуть поєднання в своєму автомобілі, практичності і стилю. Це абсолютна новинка для Renault. Ефектний зовнішній вигляд. Чи не так? І це повністю виправдане враження. Лише подивіться, сама концепція дизайну кидає виклик сірій буденності. Виразні вигнуті грані, елегантні лінії купе, масивні колісні арки з захисними накладками, 17-дюймові легкосплавні диски, хромовані елементи – все це підкреслює динамічний силует Renault Arkana. А ці фари – ніби звабливий погляд. Згоден, мені подобаються ці S-подібні елементи повністю світлодіодної техніки Pure Vision з новаторськими 3D-ефектами задньої світлотехніки. І цей аутентичний французький шарм Renault у новому екстраординарному втіленні. А ще мені подобається цей яскравий червоний колір. Він надзвичайно пасує цьому автомобілю. А оскільки смаки бувають різні, Renault підготував 7 варіантів фарбування кузова. Білий лід, чорна перлина, коричневий каштан, сіра платина, сірий марс, бронзовий хакі та червоний гранат. Виглядає купе-кросовер несподівано стильно, а іще Arkana сприймається значно дорожчим автомобілем, ніж є насправді. І в цьому унікальність такого типу кузова в загальнодоступному сегменті. Жодних сумнівів, купе-кросовер буде в центрі уваги як на вулицях великого мегаполісу, так і далеко за містом. Але в цьому ми пересвідчимося трохи пізніше, а зараз пропоную ознайомитися з інтер'єром Renault Arkana. Перше, що можу сказати, простір в купе-кросовері справді вражає. Ширина салону на рівні ліктів передніх пасажирів становить 1430 мм, а ззаду – 1427 мм. Відстань на рівні колін задніх пасажирів складає 218 мм. За цим показником купе-кросовер не поступається моделям преміум-класу. Що це означає на практиці? Можливість зручно вмоститися навіть під час далеких поїздок. Що ж, тут дійсно комфортно, і навіть далекі мандрівки не стануть перевіркою на витривалість. Та комфорт – це не лише про пасажирів. Дизайнери Renault Arkana подбали про головну дієву особу в повсякденному автомобільному житті. Це три рівні комфорту – бічна підтримка, регулювання висоти і поперечної підтримки та незамінний центральний підлокітник для впевненого керування без зайвих непотрібних рухів. Кермо в цьому авто регулюється у двох площинах, а обивка сидінь може бути з тканини, штучної шкіри або їх комбінації в залежності від комплектації. Елегантності внутрішній атмосфері надає підсвічування салону. До речі, можна обрати один з 8 кольорів. Сергію, автомобіль Renault Arkana червоний, тож пропоную залишити червоне підсвічування. Згоден, як забажаєш. Renault Arkana для українського ринку збирається на заводі в Запоріжжі з машинокомплектів, що постачаються з московського заводу групи Renault. Увесь технологічний процес проходить з урахуванням усіх стандартів та вимог до виробництва та контролю якості групи Renault. І ще один сюрприз для любителів технічного прогресу – система дистанційного запуску через карту-ключ Renault Start. Варто потримати кнопку, двигун запуститься дистанційно і працюватиме протягом 10 хвилин та прогріє салон до комфортної температури. Також є можливість запрограмувати запуск мотора заздалегідь в мультимедійній системі EasyLink. Це дуже зручна функція взимку.
Ну і зрозуміло, за допомогою карти ключа можна замкнути або ж відімкнути автомобіль. Так, смак проявляється в деталях. Ергономічність простежується у кожному елементі. Дивіться. Це направлена на вас центральна консоль, яка надає доступ до безлічі функцій. Вже за декілька секунд ви зможете інтуїтивно налаштувати всі опції під свої бажання. До речі, про опції. Купе-кросовер Renault Arkana заявлений як абсолютно новий формат, а звідси і висока технологічність. Мультимедійна система з 8-дюймовим екраном EasyLink стане вашим супутником у цифровому світі завдяки дублюванню вашого смартфона на центральному моніторі. Синхронізуйте ваше авто зі смартфоном одним дотиком і отримайте доступ до дзвінків, повідомлень, прокладання маршрутів і голосових команд. З такими опціями розумієш, що майбутнє вже настало. Коли вже мова зайшла про сучасні технології, згадаємо й про оновлену аудіосистему Bose як опція, безпосередньо розроблену під Renault Arkana. Добре продумане розміщення 8 динаміків і сабвуфера забезпечує звучання наче у концертній залі. І все завдяки системі лінійного розподілу звучання Bose Surround. До того ж, Arkana поєднує елегантний стиль з класними позашляховими даними. По-перше, у повноприводній модифікації кліренс 205 мм. Це солідна цифра. І в комбінації з гарними кутами в'їзду та з'їзду, а це 21 та 26 градусів відповідно, Arkana почуватиметься впевнено за межами асфальту. А повний привод, особливо в комбінації з варіатором CVT, полегшує їзду бездоріжжям. Купе-кросовер адаптований до мінливого настрою погоди. Навіть суворої зими ви не відчуватимете жодного дискомфорту. Турботові інженери оснастили автомобіль багаторівневою системою підігріву. Передніх і задніх крісел, керма, лобового скла та форсунок омивача. А зараз давайте поговоримо про серце автомобіля. Для Renault Arkana пропонують два бензинові двигуни. Це може бути абсолютно новий турбодвигун TCE150 об'ємом 1,3 літра на 150 кінських сил з крутним моментом у 250 ньютон-метрів. Саме такий у цьому автомобілі. І атмосферний двигун об'ємом 1,6 літра на 114 коней. В парі з ними може працювати механічна трансмісія або автоматична CVT, яка поєднує в собі зручність, економічність та придатність для складних умов експлуатації в поєднанні з повним приводом. Ми перевіримо її якості під час тест-драйву, поїздимо асфальтованими дорогами і розбитими ділянками, аби відчути характер купе-кросовера. Але спершу давайте поглянемо на багажник і запаску. Об'єм багажника у передньоприводній версії становить 508 літрів. У повноприводній він менший на 99 літрів. А якщо скласти сидіння заднього ряду, то корисний простір зростає до 1333 літрів. Це неймовірно великий об'єм багажника для кузова купе-кросовера. І дивіться, незалежно від комплектації, є повноцінне запасне колесо на 16 дюймів. Жодних докаток. Ну що, давайте протестуємо цей купе-кросовер на справжніх дорогах. Версія Renault Arkana з повним приводом, яку ми сьогодні презентуємо, має запальний темперамент. 150 бензинових турбосил – це доволі непогана цифра для такого робочого об'єму. Відповідно, і жвава динаміка. Тому що суб'єктивно до 100 км на годину Arkana розганяється приблизно за 10 секунд. Двигун 1,3 літра – це абсолютно новий та сучасний двигун Renault, який розробили спільно з Daimler. Дійсно, з одного боку, невеликий об'єм. Але відповідно і економічність, тому що Arkana спалює від 6 літрів на кожних 100 км. Але з іншого боку, це дає непогану динаміку не тільки під час старту, але й під час обгонів. Я впевнена, по той бік екрану відчувається ця енергетика, цей драйв. Знаєш, чим мені подобається цей мотор? Тим, що в нього багато тяги вже з самих низів. Двигун видає 250 ньютон-метрів обертального моменту, і це більше, ніж у дволітрових атмосферних бензинових моторів, тому немає особливої потреби крутити мотор до високих обертів. І в цьому сенсі варіатор класно поєднується із турбоагрегатом. Відгук на педаль акселератора просто феноменальний. Хоча, а вже ж, це заслуга не тільки двигуна, але й нової трансмісії. Адже Renault Arkana отримав нову, останню версію трансмісії CVT X-Tronic, яка стала працювати плавніше і ефективніше.
Варіатор має 7 фіксованих передач, його гарно налаштовано на трасі. Він тримає низькі оберти, а в міському режимі навпаки, швидко реагує на натискання педалі газу. Знову ж таки, варіатор вміло передає момент навіть на низьких обертах, тому в салоні дуже тихо, тому що немає потреби крутити мотор до високих обертів. Для поціновувачів традиції Renault Arkana пропонує безпрецедентні переваги. СУВ-платформа нового покоління є унікальним симбіозом перевірених часом розробок та інноваційних рішень. Її інтелектуальні програми керування допоможуть вам упевнено почуватися у будь-яких дорожніх умовах. Renault Arkana – це прояв характеру. Завдяки системі персоналізації налаштувань, стилю водіння «Мультисенс». В режимі еко ви отримуєте розумний баланс між економічністю та комфортом. А спорт – це заклик до нових перемог. Усе на максимумі. Двигун, точність, курсова стійкість та динамічність. У режимі MySense ви отримуєте компроміс між економічністю та спортивним характером. Він не дасть розкрутити двигун до максимуму, натомість ви зможете зробити кермо таким гострим, як забажаєте. А ще MultiSense дозволяє персоналізувати налаштування клімат-контролю та підсвічування салону. Автомобіль адаптований до складних дорожніх умов України. Я впевнений, що власники Renault знають, про що йде мова. В передньоприводних версіях Arkana ззаду напівзалежна підвізка, а от у повноприводних модифікацій ззаду вже багатоважільна незалежна підвізка, яка дозволяє колесам краще чіплятися за дорогу, особливо за межами асфальту. У версії 4х4 є селектор вибору режимів повного приводу. Налаштування авто означає, що електроніка сама вирішує, скільки моменту надсилати на задні колеса, але не більше 30% від усієї тяги. В режимі 2WD увесь обертальний момент йде виключно на передні колеса, і це оптимальне налаштування для економії пального на сухій дорозі. А от 4WD Lock – це режим для позашляхової їзди, і він означає, що момент ділиться порівну між передніми і задніми колесами. Arkana гарно підготовлено до поганих доріг. У нього сталевий захист моторного відсіку, підсилені стабілізатори, жорсткі гумово-металеві компоненти ходової. І при цьому Arkana гарно керується, і ти очікуєш цього від авто з таким емоційним стилем кузова. У купе кросовера електропідсилювач і чутливе кермо. Він непогано прописує віражі. І знаєте, що цікаво? Завдяки м'язистій підвісці він не зістрибує з траєкторії навіть на дорогах з розбитим асфальтом. Саме те, що треба для неідеальних українських доріг. Вже перші кілометри за кермом показали, що головна зброя цього купе-кросовера – це комфорт. М'яка підвізка приємно ковтає кілометри українських доріг і може стати гарним партнером навіть у далекій подорожі. Але подбавши про максимальне задоволення від водіння, інженери Renault не забули і про безпеку. Окрім же таких звичних систем, як ABS, ESP, Hill Start Assist та круїз-контроль з обмежувачем швидкості, новий купе-кросовер отримав систему моніторингу тиску в шинах, 4 камери колового огляду та систему контролю сліпих зон. Так, у Renault Arkana ви ніби маєте всевидюще око, а разом із 6 подушками ще й відчуваєте себе наче у фортеці. Сподіваємось, вам не доведеться перевіряти їхню ефективність на практиці. Загалом вражень багато, але головний висновок цілком зрозумілий, і це точно. З Renault Arkana ви отримуєте повне задоволення. $467 900 гривень. Саме з цієї суми стартує вартість авто з Renault Bonus. І ще одна ексклюзивна пропозиція від Renault. Програма Renault Bonus Plus – це унікальне поєднання кредиту та сервісного контракту. Наразі ексклюзивно діє для Renault Arkana нової моделі. Обираючи фінансування сервісним контрактом, ваша знижка на авто зростає до 45 тисяч гривень. І разом з фінансуванням сервісний контракт буде коштувати лише 153 гривні на місяць. Кожному покупцю ми пропонуємо придбати особливий сервісний контракт. З ним ви матимете фіксовану вартість послуг із сервісу автомобіля впродовж всього часу дії контракту. Ви можете обслуговуватися у будь-якого дилера Renault, там, де вам найзручніше. Якщо ви захочете продати своє авто, сервісний контракт можна передати новому власнику, що позитивно відобразиться на вартості машини.
Ми справді хочемо, щоб ви відчули серцем новий купе-кросовер Renault Arkana. Тому запрошуємо вас на персональний тест-драйв в офіційну дилерську мережу Renault в Україні. До зустрічі на дорогах. Побачимось.